Здравствуйте, я Вячеслав Франциско, і це відео знімається для сайту «Подільська розкіш». Сьогодні 10 липня 2018 року, і я хочу вас познайомити з одним із надранніх сортів яблук – «Петрілка». Сорт, можна сказати, знайомий мені з самого раннього дитинства. Потім я знайшов цей сорт, відновив. Чим він цікавий? Самі ранні яблучка. І основною перевагою цього сорту дозрівання розтягнуте від місяця до півтора місяця, як якого року. Яблучка від 100 до 150, навіть буває 200 грамів, що для раннього сорту дуже гарний показник. Період дозрівання дуже розтягнутий. У цьому році перші яблучка вже їли 15 червня. І от, як бачите, сьогодні вже 10 липня. Ще досить гарну загруженість. Дерево 4 роки. На третій рік вже були перші пробні плоди. І ось на четвертий рік вже понад 20 кг висить на цьому дереві. Яблучка зелені, злегка розмитим таким писаристим руб'янцем з сонячного боку. Оце північна сторона. І отут вже пізніше дозрівають яблучка з північної сторони, бо південна вже майже зібрана. Сорт дуже цікавий для любителів ранніх яблучок. Не треба ніяких холодильників для зберігання. Кожен день на протязі місяця, це як мінімум, ви можете підходити і ласувати прямо з дерева. Гарні, смачні, дуже соковиті яблучка, які ніколи не пухнуть. І при значному урожаї дуже гарно переробляється у сік. Тут соку десь 80%, а то і більше. У самі спекотні дні літа залюбки можна поласувати і втамувати спрагу ось такими чудовими писаристими яблучками.